Итак, для счастья Редриху надо? Лис, речка, пляж, морозиво, літо, сонце, суниця. Суниця. Так само. Як його там? Річка! Я вже сказав. Ага. Десь. Сі... Ой, дивіться нічого. Папа. Тато, мама, друзі. Гриби. Так, було 20 позицій. Озеро. 25 було. Зараз планшет, ігри, телевізор, фільми, інтернет. Так. Фотоапарат, камера. Кепка. Велосипед. Велосипед 21. Картошка жареная в костре. Озеро алмазное. Я сказав вже. Печенье. Печиво. Рисові кульки. Так. Далі, зараз. Я все жду, девчонки когда-нибудь нужны будут? Угу. На каком месте будут для счастья девчонки у Редриха? Честно, смотри мне в глаза. Побачимо. 26. Не определился, короче. Суниця вже була? Суниця була. А, гриби. Давай вже два міста суниці віддадим. Добре. Дерева, на які можна лазити. Так. Гамак нужен? Гамак. Комп'ютерні ігри. Я вже сказав. Відсутність комарів. Відсутність комарів. Так. Що, гліна пауза?